Вітаю. В ефірі обідні новини. Перші теленовини цього дня. Колись випуск теленовин був почесним заняттям, в основі якого лежала журналістська принциповість. Та згодом це перетворилося на розпусту і відвертий ідіотизм. Затримано чоловіка, який мав стільки киць, що не знав, куди їх діти. І все завдяки команді «Жовтих журналюг». Добрий вечір. Тема нашого випуску – крек. А в нашій студії є трохи креку, і ми зараз його покуримо. Воу! Прихід моментальний! Як же це збадьорює! Містере Бургунді, гіршого диктора за вас я в житті не зустрічав. Це ж у вас дружина перехопила роботу. Сьогодні я візьму інтерв'ю в Ясера Арафата. Чому ми маємо казати те, що всі хочуть чути? Новини мають бути прикольні. Так! Експерти кажуть, що силіконові груди небезпечні. А я кажу, хай їх буде ще більше. Цього року наші рейтинги зашкалюють. Вимкни його! Ми чемпіони! Наш світ. Ти не китайозий, не нігер. Хто ти такий? Я гей. Та ти спиш у труні? Так роблять вампіри. А сонце тебе не вбиває? Ні, це теж вампірська фішка. То ти що, вампір? Ні, я гей. Зміниться. Кому люля-кебаб? Я прокачав цей фургон і встановив фритюрницю. А хто за кермо? Не хвилюйся, там круїз-контроль. Він каже, що нам хана. О, ні! Від Paramount Pictures. А де карта? Дивись на монітор. А де мої ноги? У мене немає ніг, Ром. Брік, це тому, що на тобі зелені штани. Ні, брік. Це мій член. Телепортач. І знову здрасті. У мене побачення. Тоді тебе треба озброїти. Золоті запаси страпонів і презервативів. Хочеш такий? Ніжного пірата? Чи ведмежий пиптик? А краще таємничого гостя. Він подарував мені 4 із 7 моїх позашлюбних дітей. Ти взагалі знаєш, для чого потрібні презики? Якраз, щоб не було зальоту. Як каже народна мудрість, ні-а. З 19 червня у кіно.